Доброго дня, продаємо Citroen C3, 2017 рік, 1.2 бензин на звичайному шестиступеневому автоматі. Такий от стильний автомобіль, двокольоровий, із стильними накладками, чорний, з червоним, дуже ефектно виглядає. Має гарну комплектацію, має невеликий пробіг, обійду, покажу його вам детальніше, є камера заднього виду, є ззаду перетрончики у нас, є утримання в смузі, безключовий доступ на двох дверях для водія і для пасажира, Apple CarPlay, Android Auto, зверху тут ходові вогні такі світяться красиві, червоні ставки в бампері. Скло без сколів і тріщин, скло рідне, так сказав, без сколів, ну такі дрібні сколи є, але чогось критичного немає, все ж таки автомобіль не новий, він їздив. Давайте покажу багажник, покажу салон під капотом. Такий от багажник, тут є килимок, під килимком чисто, тут є у нас запаска і набір інструментів. Ось наша камера. Задній ряд без зауважень. Красивий салон. Такий сіра тканина, червона стрічка, червоні вставки. Стильно і ефектно виглядають. Покажу з цього боку. Запахів немає, тут ніхто не курив. Є і зафікси. Також є тут такі кріплення для дитячого крісла. Безключовий доступ для пасажира. Такий бампер, щоб в місті ви нікого не били і ніхто вас не бив, не залишав сліди. Свіженька гума. Підігрів передніх сидінь. Зверніть увагу, ізофікси на передньому сидінні. Мало у кого таке є. Красива червона вставочка тут. Тут стрічечка. Давайте заглянемо під капот. І сядемо на місце водія. Оптика в гарному стані. Тут наші камери асистентів. Під капотом ніхто нічого не мив, до продажу не готував. І запрошую вас на місце водія. Тут, нагадаю, є безключовий доступ. 4 склопідйомники. Така от зручна ручка. Також підігрів сидінь, ви його регулюєте. Сидіння водія в гарному стані. Кермо в ідеальному стані. Кнопочка утримання в смузі. Регулювання дзеркал. Давайте сядемо, запустимо двигун. Так як у нас безключовий доступ, нам достатньо натиснути оцю кнопочку. Автомобіль запустився. 75 тисяч пробігу. Вимкнемо музику. Тут в меню є навігація. Коли ви підключите свій телефон, він буде брати з Android або з CarPlay музику. Це меню керування кліматом. Є датчики світла. Є датчик дощу. Є круїз з обмеженням швидкості. У нас є вся історія обслуговування по автомобілю, є сервісна книга, є папери, які це все підтверджують, і історія в базі дилера. Автомобіль купувався 17 серпня 2017 року у дилера Ніко. Тут є відмітки про ТО. Їх сюди не всі ставили, бо не завжди давали сервісну книжку, але в базі це все можна
побачити. Останнє ТО 73503. Ось воно. І зараз покажу, що саме робили. На останньому ТО, це 8 квітня 24 року, 73503, це було звичайне масляне ТО. Перед цим був шиномонтаж теж на дилері. Перед цим були куплені нові шини. Ось рахунок. Перед цим заїжджали, регулювали фари. А от на пробізі 68 тисяч 27.07.23 року по рекомендації дилера замінили ГРМ, сальник колінвала. Ну, коротше, все зробили, обслужили, що дилер сказав. Фільтра усі замінені, диски гальмівні, колодки, свічки. Обійшлося це все в 46 тисяч майже. Тому вам вкладати в автомобіль нічого не треба, все зроблено. Ну а це коли ми його купували. Купували ми на пробізі 68, 1.07.23 року, тобто рік тому. Робили отакий комплекс діагностик. І після цього його купили. Тому отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Гарненький, обслужений, красивий, ефектно виглядає, в гарній комплектації, їсть небагато. Можливі будь-які перевірки. Також готовий розглянути обмін. Всім вдалих покупок. Пока.